На Майдані Незалежності прощаються із загиблим бійцем 72-ї бригади Леонідом Дергачем. 37-річний український військовий з позивним «Академік» загинув під Авдіївкою вранці 1 лютого. Родом він із Буковини, був доцентом кафедри правосуддя у Чернівецькому університеті імені Федьковича. На війну пішов на початку 2015-го. На Майдані Незалежності зараз Ольга Близнякова. Тобі слово, Олено. Вже вдруге цього тижня тут на Майдані грає Клина Кача та грає військовий оркестр. Сьогодні тут прощаються з командиром роти 3-го батальйону 72-ї гвардійської окремої механізованої бригади Леонідом Дергачем. Той загинув 1 лютого о 7-й ранку, коли бойовики накрили його позиції з градів. Коли труну з тілом Леоніда привезли на Майдан, люди стали на коліна, вигукуючи: «Герої не вмирають». Після цього був мітинг, де його бойові побратими, люди, які приїхали з рідної йому Чернівецької області, могли сказати декілька слів про Леоніда. І знаєте, тут кілька сот людей прийшли сьогодні проститися, і коли вони говорять про нього, тут ані військові, які прийшли на найгарячіші точки, ані прості кияни, вони не стримують сліз. Такий трагічний день, просто не можна не пройти. Я думаю, прийшло б набагато більше людей, якби знали, що сьогодні буде прощання. Правильно сказав один з командирів, що треба якось сповіщати, тому що всі хочуть віддати дань нашим героям. Він не умер, він умре тільки тоді, коли його забудуть. Але його ніхто ніколи не забуде, я в цьому вірю. Після панахиди усі могли покласти квіти, і знову люди вишиковувалися в чергу, аби віддати цю останню шану загиблому Леонідові. Після процесії от тільки що труну повезли до рідної області, де Леоніда поховають. У Леоніда Дергача лишилося двоє синів. Олена Близнякова з Майдану Незалежності. Там попрощалися з загиблим під Авдіївкою Леонідом Дергачем.